Шалені перегони лісом, а інакше тут і не їздять, і ми на позиціях. Вони зустрічають побитою технікою і канонадою. Більшість дерев навколо посічені уламками, шрапнеллю. Ми постійно чуємо вибухи, йде контрбатарейна боротьба, наші стріляють по росіянах, росіяни стріляють по нам. І це ще не нуль, це, так би мовити, напів тил. Але навіть знаходячись тут, постійно потрібно слухати повітря, адже в любу мить може прилетіти саме сюди. Це смуга оборони біля Слов'янська. Ось тут захист тримає Харківський окремий батальйон. Ці ліси супротивник штурмує тиждень за тижнем. Та завдяки грамотній обороні на певних ділянках росіяни відступили. Їм просратися їм теж. І дуже хорошо. Якби вони вже трошки відступили назад. О. В цьому напрямі вони трошки відступили назад. Вогневим ударами нашими ми їх трошки відтіснили назад. Тож зараз безуспішність наступу окупанти компенсують постійним вогнем з артилерії. І за це отримують відсіч. На касети вони забросують сильно. На днях сам йшов пішком, слышав характерний під касету. А це от виход чи приход? Це виход. Зараз виход, це наше. Да. От, і, відповідно, чудом пройшло по шлему, по касательно, дерево, шлем. На цьому напрямку вогонь артилерії коригують із безпілотників. Бійці розповідають, що в небі зазвичай висять їхні БПЛА. Літають, да, літають. Ночі постійно. Все время літають. Днем, звісно, із-за вистрілів, грубо говоря, їх не слышно. Але вояки, здається, уваги на постійні бабахи не звертають. Уже привикаєш. Уже знаєш, що, де летить, куди летить, откуда летить. Наша, не наша. Прямо в бок іде, у нас твісти різні, все це вже. Але вже за кілька хвилин ситуація змінюється. Такий він, фронтовий ритм. Я скажу. Зараз може ще бути. Зараз ждем. Ще може бути зараз. Одну, вони не пускають одну. Минут 10. Да. Мінометчик, він тут мінімум 9 кидає себе. І точно, недалеко починають падати снаряди. Ну, зараз починається мінометний обстріл, вибухи все ближче, мабуть, треба пройти в укриття. Пошли, пошли, швидше! Він ближче зміщається на нас. От, як кажуть військові, розриви все ближче до нас, і тому зараз треба знаходитися в укритті. Тому що вже і міни ближче свистять, і вибухи більш потужні. Ну, ти їх так чуєш. Цей обстріл ще так, чисто напружити, розповідають вояки. Є позиції, де залізо та вогонь падає з неба в рази інтенсивніше. От є точки, де приходи 24/7. Тобто не утихають. От, враг насипає по позиціям таким образом, щоб осколками посечь всю зеленку. І вокруг позиції залишається просто відкрите пространство. Через те, що фронт наблизився до Слов'янсько-Краматорської агломерації, ці міста під щоденними вогневими ударами росіян. День по день ворожі ракети нищать будинки, вбивають та ранять мирних жителів. Ой, міленька ти моя, це уму непостижимо. Ось зачем? На мирних жителів, це то, що ж робити. Люди, міленькі мої. Ой-ой-ой, люди, ну разі може бути такою, а не було. За останні дні російські ракети вбили щонайменше одну людину, поранили близько 10. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер, марафон єдиних новин.